31 жовтня, саме 9 днів тому, світ сколихнула жахлива новина. Падінням російського літака рейсу 9268 А321 Когалим Авіа над Сінайським півостровом в Єгипті. 224 людини пішло з життя. Смерть настала настільки реальною, ніж ми собі навіть можемо уявити, набагато реальнішою даже. І людина інколи собі задумується, що десь колись життя закінчиться, десь якось проживу цей вік. А ніхто не думає, що життя може прийти трагічно і раптово. Всі думають, ну вже як захворів, є якийсь час, вже десь як до старості дожив, ну треба вже щось подумати. Але настільки, коли ми дивимося, ось я деякі виписки зробив собі, наймолодший пасажир літака виповнилося 10 місяців. Найстаріший пасажир, 69 років жінка, ну це по тим даним, які є, бо ще не всі дані точно знають. Ось такі ситуації. Люди, які відпочивали, які мали собі гарні плани на життя, які зарядились трошки енергією фізично, повертались додому, до Санкт-Петербурга. В більшості це ті мешканці цього міста, їхали росіяни і інші, навіть 4 українці було там, які ні про що собі не думали, а просто сіли в літак, ну, присібнулись і летять. Є цікаві кадри, можна подивитися, хтось засняв ось останні секунди, хто там жив, якийсь там дим ішов вже в літаку, ну, різне все, що можна дивитися. 217 пасажирів, 7 членів екіпажу, з них 25 дітей. Коли дивиться ось такі цікаві події, один чоловік летів, журналіст відомий російський, який влітку того року над Донецьком, коли впав малазійський літак, він сміявся, різні такі статуси робив, на тих уламках свої фото робив, селфі і так далі. І так за дивним таким збігом обставин він опинився в цьому літаку, який летів ось до Санкт-Петербурга і також загинув. Знаєте, є смерть, яка приходить і не питає, ну, чи ти готовий, чи ти хочеш, чи ти вже нажився тут на землі, чи не надоїло тобі, як діти говорять, що ну нема смисла в житті, де нема ніякої цілі, хочуть закінчити життя самогубством, особливо ті, хто випускається, і ось так далі. Перед нашою молитвою кілька думок, ось декілька таких тез виписав, те, що люди писали, які загинули, ось те, що управляв самолітом Валерій Немов, 48-літній пілот із Волгограда, бивший воєнний льотчик. Он мечтав уйти на пенсию и уехать жить в домик на земле в поселке Рудня. Не сбылось. Бортпроводника Алексея Филимонова вообще не должно было быть на этом рейсе. Его поставили на замену в последний момент, когда внезапно уволился его коллега. Среди членов экипажа разбившегося лайнера – стюардесса Валентина. Как рассказали родные девушки, она собиралась уйти из авиации, но не успела, погибла. Алина Гайдамак из Петербурга поехала в путешествие в Израиль. Обратно решила лететь через Египет. Ну, так доля осек. Супруги Ольга и Юрий полетели в Египет, чтобы отпраздновать десятилетие. Не думала, что Египет вызовет у меня столько положительных эмоций. Хочу ли я здесь жить? Нет. Вернусь ли я сюда? Обязательно. Это последняя запись на стене Виктории. Девушка погибла в 24 года. «Прощай, холодная Россия! Здравствуй, лето!» Владимир и Виктория Глинковы решили свозить на теплое море свою маленькую дочурку Диану. Директору агентства моря было 27 лет. Кто-то написал так: «Дорога в счастье!» Следующий надпись: «Ну, наконец, я дождалась! Отпуск! Прощай, холодная Россия!» То есть пишет: «Ура! Летим греться!» І останнє таке дуже, яке стривожило світ, сім'я одна, яка стояла вже на трапі, вже перед вильотом, мама, тато і троє дітей, і написали в соцмережі так: «Ми літім домой». Ніхто із них не знав, до якої доми вони летять, куди вони спішать, куди вони йдуть. Але ось смерть настільки реальна показує в цьому навіть, що життя, воно не закінчується просто так, чи трагічно, чи, можливо, фізично, чи ще якось.
після смерті розпочинається щось інше. І я читаю Євангеліє Святого Луки, 16 розділ з 19 тексту, сам Спаситель, Ісус Христос, трошки привідкрив життя. Ми там ніколи не були. Ми не знаємо, як там має бути, і ми не можемо навіть щось від себе сказати. Але все, що Христос сказав для нас, привідкрив, ми ділимося сьогодні з вічної книги Біблії. Написано так, Луки, 16 розділ з 19 текста. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон. І щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий. І бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий і поховали його. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та й сказав, «Змилуйся, очі Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полумі цім». Авраам же промовив, «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя своє добре, а Лазар так само лихе». Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена так, що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані переходити і звідти до нас. І він сказав, «Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав, «Вони мають Мойсея, пророків, нехай слухають їх». А він відказав, «Ні ж, бо очі Аврааме, коли хто прийде з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав, «Як Мойсея і пророків не слухають, то коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Ось цікава подія. Христос привідкрив нам те потойбічне життя, привідкрив нам ось картину сьогодення, картину минулого. Дві прості категорії людей. Нічого абсолютно в світі не змінилося, тисячі років пройшло, є багаті, є бідні. Є середній клас, але, на превеликий жаль, дуже часто він найбільш страдає від всіх інших. І його інколи знищують, спеціально знищують, щоб його не було. Але є багаті, які ніколи не хочуть думати про бідних. І написано, ось був багатий, щоденно зодягався в порфіру вісон і кожного дня бенкетував. Ну от людина вже навіть тішиться, ну що вже робить, де ті гроші вже тратити, і туди. Ну людина вже інколи не знає. Є люди, які, ось їм голова болить, на що потратити гроші, вони вже не знають, вони вже в машину, в колеса, ось тут де ці болти, вони діаманти на них купляють, щоб ставити. Ну, болить голова в людей. І вони ніколи не бачать бідного, який лежить під їхніми воротами, який під їхнім будинком, в їхньому дворі, в їхньому підвалі. Вони життя проживають, а не бачать. І ось дана історія показує те, що лише у вічності, в потойбічному житті, цей багатий чоловік прозрів і побачив бідного Лазаря. І він дивиться, думає, не може собі таке бути. Той на лоні Авраамовім, той вже там тішиться, а я мучуся в полумі, в пекло попав, тому що не думав про добрі справи, не думав про Бога, не думав про душу свою, щоб спасти, і багато можна говорити про це. Дві речі хотів би нагадати для всіх нас, те, що ми всі помремо, я думаю, сумнівів немає ні в кого. Якби когось спитати, хто тут зібрався жити вічно, я думаю, сміливця б не було б тут підняти руку. Всі ми помремо, ми розуміємо це. Але ось якщо люди ось себе тішать і думають, ну з цієї землі туди ми нічого не візьмемо. Це правда. Ми бачимо хоронам людей, все воно залишається, це тілесне, це таке, до чого не доторкнуться. Але є речі, які підуть з нами в потойбічне життя, підуть у вічність. Є ось перше те, про що говоримо, є пам'ять людська. Вона тісно зв'язана з нашою душею. Вона склеєна, вона, ну, я не знаю, як ще можна об'яснити, що куди йде душа, в душі є пам'ять оця, яка в нас є. Часом люди жалуються, що в них погана пам'ять, вони не
можуть вивчити вірша, вони забувають імена. Ну, це може бути. Але хочу, можливо, розчарувати всіх людей, хто думає, що дещо він призабуде, що там, у вічності, у вас буде дуже добра пам'ять. І судячи з даної історії, ви все будете пам'ятати. Є люди, які так хочуть різати сюжети свого життя, так хочуть якісь новини стерти, десь щоб про них нічого не розповіли, щоб десь якось оті етапи якось забуть, а потім якісь кошмарні сни сняться, людина мучиться, людина, що ж це таке, Господи, поможи, а вже нічого не можна змінити. Можливо, Бог прощає, люди простили, можливо, за якісь певні речі, прогріхи, а пам'ять то є в людини, і ти весь час пам'ятаєш, що ти зробив. Ну, я думаю, тоді, коли люди будуть всі стоять перед вічним Богом, ну, саме тяжче буде людям, які мають феноменальну пам'ять, які знають все абсолютно і пам'ятають. І навіть, якщо можна допустити таку думку, що ти щось там забудеш, то в Бога для тебе є книга вічного життя, в якій пишеться кожна секунда твоєї життя тут на землі. Абсолютно всі думки, всі слова, всі вчинки, круг людей, які біля тебе, де ти працюєш, що ти робиш, в Бога все записується. І коли ти своєю душею предстанеш перед Богом, то ти все будеш повністю пам'ятати, нічого не забудеш. Цей чоловік, мучучись в пеклі, він згадав, що ще ж є 5 братів, треба ж їх спасти, треба ж їм сказати, щоб вони хоч сюди не попали, бо це ж, ну це катастрофа, це все. І більше того, це настільки відче, настільки вже ти розумієш, що все, коли ось він говорить, переходу вже немає між вами і нами, прірва величезна, і це не жарти, це серйозні речі, про які Бог сьогодні нам говорить, що ще при житті треба подумати, як же ж ти там, куди ж ти попадеш, чи на лоно Авраамове, в рай до Бога, чи десь туди, де буде дуже і дуже печально, сумно, ну і гаряче, можна так сказати, як деякі змальовують, і в деяких історіях біблійних ми відчуваємо це і розуміємо. Пам'ять – це психічний процес, який полягає в закріпленні, збереженні та наступному відтворенні минулого досвіду, дає можливість його повторного застосування в життєдіяльності людини. У психології пам'яттю позначають комплекс пізнавальних здібностей і вищих психічних функцій по накопиченню, збереженню та відтворенню знань і навичок. Пам'ять в різних формах і видах притаманна всім вищим істотам. Найбільш розвинений рівень пам'яті характерний для людини. Коли ми дивимося, ось можливо, те, що я писав, знаєте, можливо, чи говорив, зачитував те, що люди писали, які загинули трагічно, ми сумуємо разом всіма, молимося за рідних також, але, ну, хтось би сказав, до чого це? Все воно пам'ятається. Все те, що люди записали, зафіксували тут на землі, ось та пам'ять пішла з ними в потойбічне життя. Знаєте, різні такі цікаві фотографії, молоді люди в основному, нічого не соромлячись, виставляючи все, що тільки їм заманеться, наморився, перед цим Богом стають, а воно вслід за ними все йде. І ти стоїш і розумієш, повороту немає, нічого не... І ти б хотів би вже звільнитися від своєї пам'яті. Що ж ви... А всі картини перед тобою. Більше того, всі люди бачать те, що ти робиш. Тому, ну, Бог всім відкриває, всі бачать і так далі. Слідуючий момент, і ми молимося, це те, що коли ти щось пам'ятаєш, в тебе слідуюче переходить. До тебе приходить сумління внаслідок твоєї, можливо, якоїсь негативної пам'яті. І тебе починає мучити сумління. Чому ж ти не зробив те чи інше? І ось в даній історії ось цей багатий чоловік, його сумління починає мучити. Він починає переживати. Він згадав, як навіть звати цього убогого чоловіка. Він згадав, скільки їжі падало зі столу, а той навіть не міг поїсти. Сьогодні для всіх нас Бог дає шанс, щоб ось ця пам'ять, сумління, воно було правильним, щоб воно пішло з нами туди. І навіть якщо людина себе все життя тішить тому, що в мене чисте сумління, я ним ніколи не користувався, ну, є такі диваки, так заявляють, то повірте, що там ви скористуєтесь своїм сумлінням. Але буде дуже і дуже пізно. Тому хай Бог допоможе нам при житті робити добрі справи, робити ось те, що, ну, те, що Бог до чого спонукує всіх абсолютно людей,
людей, бачити бідних, нещасних. Ми, як служителі, ті, хто займаємося сиротами, ось в Україні, рахуємо, що бідніших за сиріт в Україні немає. І це категорія, про яку Бог звертає увагу більше 40 разів, говорить, я Бог сиріт, я Бог вдів, я їхній батько. Чому? Тому що, ну, такі прийшли в цей світ, не по їхній вині вони стали бідними. І є мільйони бідних людей, які не обрали не той шлях. Десь втратили кошти, десь залетіли, десь пить почали ще ж. Вони вибрали такий шлях. Сирота не вибирала. Вона ось така прийшла бідна, нещасна. Є ще десятки людей, які хочуть на ній, пробачте, виїхати, забрати останнє, що є квартиру, десь відняти ще щось. Ну і Бог каже, відкривай свій голос в захист цих дітей. І сьогодні дякуємо, що весь світ сьогодні, і Україна, всі християни абсолютно, хто як вміє, сьогодні в один голос моляться за цю проблему, за сирітство в нашій країні, в світі, щоб Бог зглянувся на цих дітей. Щоб Бог не просто десь, знаєте, якось десь, а щоб нас спонукував до цього бачити. Треба одіяло, купи одіяло, передав на АТО. Треба якусь хлібинку, дав хлібинку, треба його діти, одів. Ось бачити нужденно, бачити нещасно, щоб в нашому житті Боже ім'я прославилося. Щоб коли ми підемо туди, щоб наша пам'ять була чистою, сумління було чисте, щоб ми пам'ятали і раділи, тому що написано, блажені ті, хто вмирають в Господі, хто йдуть туди, бо діла їхні йдуть вслід за ними. Сьогодні також ми хочемо разом молитися з усіма і просимо молитися всіх не тільки один день. Що таке один день на рік помолитися? Це, ну, краще, ніж нічого. А кожного дня молитися за цих дітей, допомагати їм. Ми, як служителі місії Агапи, просимо завжди, щоб і за нас молилися, за тих, хто кожного дня йде ось тут і в Рівненській області ми працюємо, звершуємо ось ці навчання, такий процес, йдемо до цих дітей. І це нелегко, тому що є той, який не хоче, щоб це говорили, щоб Слово Боже проповідувалось, щоб ці діти змінювалися. Він хоче, щоб всі загинули, щоб всі пішли в пекло, бо воно ж створене для нього і для його слуг. А він хоче максимально людей туди затягнути. Але є Божа любов, яка сильніша, і є той, хто в тобі, каже Христос, який сильніший за того, хто в світі. Тому зараз буде в нас загальна молитва, і ми попросимо, щоб наші брати, наші служителі, пастора наші, вони повели нас в цій молитві, в молитві благословіння за всіх нас, за дітей-сиріт. А вічному Богові ми дякуємо, славу віддаємо, поклоніння. Амінь.